Група осіб під керівництвом раніше судимого чернігівця організували підпильний горільчаний завод. Викрила даний бізнес поліція. Незаконний мінізавод був розташований в єдиному уцілілому цеху напівзруйнованої виробничої споруди на території приватного підприємства поблизу Чернігова. В ході санкціонованого обшуку правоохоронцями вилучено понад 5 тонн спирту, комплекс технологічного оборудовання, який там знаходився, та інші зразки даної продукції. Також на території підприємства виявлено 2 незареєстровані рушниці та набої, які належать одному із членів даної групи. За попередньою оцінкою, вартість вилученого перевищує 500 000 гривень. Вилучені предмети були направлені на дослідження до Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.